вчителька Світловодська, яка потрапила в аварію на Київщині, померла так і не вийшовши з коми. Виборців на Кіровоградщині підкуповують морозивом та премії корифеїв українського театру вперше вручали на Верес-фесті. Про це й не тільки ми розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Померла жителька Власівки Світловодського району, яка 11 вересня потрапила в масштабне ДТП на Київщині. 27-річна Оксана Анісімова протягом 17 днів так і не вийшла з коми. Нагадаю, аварія сталася о 3-й ночі на трасі Київ-Харків у Бориспільському районі. Зіткнулися дві вантажівки, легковик та маршрутне таксі, в якому перебували 18 пасажирів. Серед них була і жителька Власівки. Наразі рідні намагаються забрати її тіло з лікарні в Борисполі. Ще ми не можемо взяти документи, судні експерти будуть і ще будуть скривати. Я кажу, для чого це будете робити, коли там два КТ зроблено, там все понятно. Вони кажуть, ввиду того, що це кримінал, нам треба її скривати. Я в шоці, не розумію. І ще ми не можемо її забрати, тому що сидимо по кабінетам. Ганяють нас доктора, той каже, йди туди, той каже, йди туди. Я такого безпреділу ніколи не бачу. Взагалі. До жовтої епідемічної зони наближається за одним із показників Кіровоградщина. Про це повідомила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Хворими на коронавірус опорні лікарні першої хвилі завантажені майже наполовину. Для зеленої зони, в якій нині перебуває область, цей показник не повинен перевищувати 5%. Наразі в медзакладах регіону лікується 107 хворих на ковід. Зареєстровано нових випадків за останні 14 днів. Не повинно перевищити 40. У нас 18,3. І завантажень з ліжками у закладах охорони здоров'я саме першої хвилі повинна бути не більше 50%. На жаль, ми наближаємося 48,6. Але такий показник, його ми будемо розширяти за рахунок ліжок другої хвилі. Сьогодні є всі можливості для перебування нам і продовження в зеленій зоні. Води не буде впродовж 3 днів у Кропивницькому, Світловодську, Олександрії та Знам'янці. Водоканал проведе заміну та монтаж запірної арматури на водопровідних помпових станціях. Відтак, із 6 по 8 жовтня водопостачання у цих містах відключать. Про це розповів генеральний директор підприємства Роман Ілик. У Світловодську води не буде з опівночі 6 жовтня до 12:00 8 жовтня, в Олександрії – до 17 години, а у Кропивницькому і Знам'янці – до 18 години. 8 жовтня. На насосних станціях працюватимуть підрядники, а наші аварійно-ремонтні бригади працюватимуть на мережах міст Світловодська, Олександрія, Знам'янки та Кропивницького. Наприклад, в місті Кропивницького ми запланували заміну пожежних гідрантів в центральній частині міста, там, де зробити ці роботи без відключення води неможливо. Незаконне розміщення агітаційної реклами та навіть непрямий підкуп виборців морозивом. Такі порушення зафіксували представники громадянської мережі «Опора» за виборами в області. Зокрема, подарунки роздавали в Кропивницькому, Гайворонському та Долинському районах. Загалом спостерігачі «Опори» написали 37 заяв про порушення на 9 політичних партій. Щодо розміщення агітації, ймовірно, не з виборчого фонду, так як не зазначено вихідні дані, то це стосувалось партії «Слуга народу», «Європейська солідарність», «Батьківщина», «Наш край», «Рідне місто», «Перспектива міста» та «Сила і честь». Наші спостерігачі зверталися з заявами до правоохоронних органів. Ми зверталися як в місті Кропивницький, так само в місті Голованів, Світловодськ та Олександрія. Святкування під дощем, прем'єра вистави театру корифеїв та вручення премії. Так завершився ювілейний Верес-фест у Кропивницькому. Чи зіпсувала негода настрій учасникам та глядачам, дивіться у сюжеті Анни Гончаренко. Міла моя, люба моя, світеря сил світ. Ось так просто небо гості Верес-фесту очікують на виставу Франківського драмтеатру. Через зливу традиційні святкування на хуторі «Надія» могли б опинитися під загрозою зриву. Втім, негода не злякала ні трупу з оркестром, ні гостей фестивалю. Якби давали трохи довше поспати, точно, якби так точно йшов ще. Навіть попри погодні умови, гостей на фестивалі вистачає. Саме їх ми розпитали про враження від Верес-фесту. Незважаючи на те, що погода сьогодні не дуже сприятлива, але людей дуже багато. І я нікого не бачила похмурим або незадоволеним. Щоб більше було у нас і
ну, музики, пісень, радості. Дуже хороший настрій у всіх і дуже вдячні за таку організацію. Дуже класно. Кожен рік сюди вертаємося, все передивляємося. Це є родинним гніздом, початком всього театру українського. Погода не лякає, навпаки, вона є чарівною, театральною, листя летить. Ой, все дуже гарно. Увечері на сцені театру пройшла прем'єра вистави «Кохання панночки». Уперше за довгий час тут була поставлена п'єса Марка Кропивницького. Захистіть мене! Одразу після вистави на театральній площі відбулось вручення премії «Корифеїв українського театру». Уперше. Нагороду вручали у 4 номінаціях – кращий актор та актриса фестивалю, кращий режисер та найкраща вистава. Премії отримали учасники фесту із Кропивницького, Одеси та Івано-Франківська. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Перша фестиваль вуличної їжі відбудеться в рамках Агроекспо у Кропивницькому. Міжнародна агропромислова виставка триватиме з 30 вересня по 3 жовтня. До участі запрошено 450 компаній та 480 учасників Покровського ярмарку. Загалом організатори заходу очікують на понад 45 тисяч відвідувачів. Цьогоріч виставка розгорнеться на площі у 125 тисяч квадратних метрів. На території вже розміщують експонати, паркування буде безкоштовним, а вхід – безперешкодним, але з дотриманням маскового режиму, розповіла комерційний директор «Украгроекспо» Тетяна Білова. Також тут облаштують 5 постів температурного скринінгу, а на всіх локаціях розмістять дезінфектори. На час дії виставки відвідувачів возитимуть від зупинки автостанції 2 безкоштовно. До місця проведення також продовжать рух маршрутного таксі номер 113. Ще один спосіб доїхати до «Агроекспо» – 274-й комунальний автобус. Всі, скажімо, потреби, які до нас поставили вимоги і Міністерство охорони здоров'я, і Державна спожитслужба, всі ці вимоги максимально дотримані, і ми будемо раді зустрічати гостей виставки. Мандрівний міжнародний фестиваль документального кіно про права людини відбудеться у Кропивницькому. Триватиме він із 1 по 9 жовтня. Фільми покажуть не лише в обласному центрі, а й ще у понад 20 містах і селах області. Уперше фестиваль проходитиме в гібридному форматі, зазначили його координатори. На ньому представлять 11 кінострічок. 4 з них покажуть у бібліотеках Кропивницького, всі інші будуть транслювати онлайн. Переглянути їх можна лише за посиланням. Для цього потрібно зареєструватися на подію у Facebook-спільноті. Фільми, які стосуються прав людини, це фільми як привід поговорити про проблеми. Це привід для того, щоб використовувати нестандартні методи інформування, просвіти. Взагалі фестиваль має на меті просвітницьку діяльність і це можливість за допомогою документального кіно показати проблеми різних поколінь. І в цьому році це саме стосується проблем підлітків. Такими були новини на сьогодні. Більше інформації дивіться на нашому сайті. Далі на вас чекає прогноз погоди з Марією Тарасенко. Не перемикайте. Вітаю, ви дивитесь прогноз погоди. Цими днями вируватимуть магнітні бурі, тож про всяк випадок краще залягти на тихе дно, особливо тим, хто відчуває на собі найменші синоптичні зміни. А якої чекати погоди, зараз розповім. 29 вересня переважатиме мінлива хмарність, вночі без істотних опадів, вдень пройде невеликий дощ. Вітер південно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день коливатиметься від 19 до 24 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів покажуть 9-14 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький очікуємо в день від 22 до 24 градусів вище нуля, вночі 11-13 градусів тепла. Радіаційний фон по місту становитиме 13 мікрорентген на годину. А наостанок усіх чутливих до погоди попереджаю – завтра прискаче і циклон, і магнітні бурі, тому краще поберегтися і інших від себе поберегти. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».